Міністерство культури припиняє купувати нових тварин для державних цирків. Про це активісти домовилися під час зустрічі з міністром Володимиром Бородянським. Крім того, у Мінкульті створюють робочу групу. Вона має якнайшвидше розробити план повного виведення тварин із державних цирків. За це зоозахисники боролися понад 3 роки. Мітинги і протести проводили кілька разів щороку у Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі та інших містах. Акції збирали тисячі людей. Я нагадаю, у десятках українських міст пересувні цирки із тваринами вже заборонені.